193 проти 107. На сайті місцевих петицій триває збір голосів за і проти ліквідації сміттєпроводів у багатоповерхівках. Перша набрала вже більше половини необхідних голосів. Серед згодних і голова ОСББ пан Олексій. На його думку, сміттєпровід – джерело антисанітарії і створює небезпеку пожежі. Тому що люди у нас різні, і мало ли там кинуть бичок у мусорокамеру, воно загоріться. Куди піде далі вогонь, це просто предсказати невозможно. Може бути, там і щитовая далі загоріться, дивлячись, де, в якому під'їзді буде горіти. Ну, вогонь – це стихія, ми його не контролюємо. А ось авторів протилежної петиції підтримує пенсіонерка Людмила Григоріївна. У нас дуже багато пожилих людей в під'їзді, в домі. І коли починається гололед, тоді він потрібен, цей мусоропровод нам, щоб ми тут не падали. Тому що гололед, виносити мусор, скользко для нас і все. Комунальники ж упевнені, це питання треба вирішувати не на міському рівні, а індивідуально. Наголошують, ліквідувати сміттєпровід у під'їзді можна, за згодою більшості його мешканців. Якщо в одному будинку люди живуть і хочуть користуватися, а в іншому не хочуть користуватися, то я не бачу сенсу регулювати це на рівні якогось регуляторного акту. Петиції ж розглянуть, якщо вони наберуть 250 і більше голосів. Триватиме збір онлайн-підписів протягом 2 місяців. Наталя Євангелістова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».